Ракетний обстріл Хмельниччини. Частина обласного центру без світла. Що ще відомо? В обласному центрі попрощалися із військовослужбовцем, котрий загинув у Донецькій області. Супроводжують незрячих. З якими проблемами зіштовхуються, пересуваючись містом, люди із вадами зору? Внаслідок сьогоднішнього ракетного удару по об'єктах критичної інфраструктури частина обласного центру залишилась без електропостачання. Про це Суспільному розповів заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. У частині обласного центру, де нині є світло, воно подається з резервних ліній. Сьогодні мали третій за осінь і дуже потужний прильот по енергооб'єкту, дуже важливому енергооб'єкту, який дуже важливий для електроживлення міста Хмельницького. Маємо на ньому, мабуть, найбільш серйозні ушкодження зі всіх попередніх. Роботи на об'єкті вже тривають, пожежа ліквідована була дуже швидко. У місті Хмельницькому частково є світло. Світло від інших резервних ліній. Водопостачання у місті поступово починають відновлювати. Його не буде на довгий час, адже живлення поки що немає на Чернелівці, звідки безпосередньо ми отримуємо в Хмельницькому воду. Вода буде подаватися з резервуарів, які були набрані протягом дня. Тобто певний період водичка у людей буде. Освітлення також поступово будуть відновлювати. Я не можу сказати, що освітлення отримають за ніч чи завтра всі мешканці. Заживлена буде в першу чергу критична інфраструктура. Котельні наші і опалення також поступово вводяться, запускаються в роботу. І я думаю, десь 80-90% будинків, які отримують централізоване опалення, вночі вже будуть отримувати опалення. Із загиблим військовослужбовцем Олександром Філем прийшов попрощатися його однокласник Олег Соляр. Розповідає, в одній школі разом провчилися 11 років. У 28-й школі ми разом провчилися з ним. Прожили через один поверх. Мій батько, його батько разом попрацювали. Вони дружили з сім'ями. Я його знаю, ми з ним просиділи майже половину цього часу, ми просиділи за одною партою. Олег згадує події 20-річної давності. Дуже багато історій, але нема що розказати. Ми завжди були, підтримували один одного, ми бешкетували, інколи прогулювали, але він був справжнім другом. От ти звернешся до нього, потрібна якась допомога, він завжди зніме куртку, дасть тобі куртку. Є одна гривня, як умовно її розділить по-братськи пополам. Справжній друг, справжня людина. Переді мною було два хлопці, і ззаді нас сиділи хлопці. Вона завжди мені казала: голова, дівчата мають бути скромними. А ти вічно сидиш з тими хлопцями, на всі боки крутишся. А Сашка завжди сміявся, казав: голову, пора вдівати турнову хустку. Так згадує шкільні роки однокласниця Олександра Ольга. Говорить, на останню зустріч випускників Сашко не прийшов. Я така на ньому була сердита, і ми навіть посварилися з ним після того в Вайбері. Після того, що один раз спілкувалися, він не розповідав нічого. Про те, що він пішов нас захищати, я взнала з Фейсбуку. Просто, чисто випадково. Загинув Олександр Філь 7 листопада у Донецькій області. У загиблого військовослужбовця залишилась дружина, діти, батьки та сестра. Господи, помилуй, милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів його. У Христа безсмертного царя і Бога нашого просимо. Подай, Господи, Господу помолимось, Господи, помилуй. Поховали військового на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Станом на 15 листопада від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 82 тисячі 80 російських військових. Противник втратив 2861 танк та 5773 бойові броньовані машини. Збройні сили України знищили 1850 артилерійських систем, 393 реактивних систем залпового вогню та 208 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 278 літаків,
1511 безпілотних літальних апаратів та 261 гелікоптер. Автомобільної техніки та автоцистерн – 4351 одиниця. Спеціальної техніки – 160 одиниць. За 265 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 16 кораблів та катерів. Збито 399 крилатих ракет. Частина студентів Херсонського національного технічного університету переїхали до Хмельницького та проживають в студентських гуртожитках. Зараз вони стежать за новинами з рідного міста та очікують, коли зможуть туди поїхати. Іван Наконечний родом із села, яке Збройні сили України звільнили перед Херсоном. Там в нього залишилась вся родина. Я, звичайно, дуже радий, тому що не треба вже хвилюватися. Це, звичайно, великий ризик. Ось, тому що коли немає зв'язку, немає світла, не можна навіть зв'язатися з ними, а вони там і нічого не говорять. Постійно такі слова, як «все добре, все добре». Студент Андрій Денисенко говорить, після звільнення Херсону чекає на українську армію в своєму селі на лівобережній частині області, яка досі окупована. Поїхати в Херсон вже хотів би завтра, якби була така можливість. Але зараз розумію, що дуже небезпечно, тому що можуть продовжуватись обстріли Херсону та інше, тому поки зачекає. Софія Єрифа із Кривого Рогу каже, за три роки навчання Херсон став для неї рідним містом. От мені завжди кажуть, типу, рідний Херсон, ти ж там всього три роки була. А взагалі, коли приїжджаєш після школи в якесь нове місце, воно одразу стає дуже рідним. І навіть за такий короткий час, як три роки, воно взагалі дуже рідний, дуже теплий Херсон. Найбільше, кажуть студенти, у Хмельницькому їм не вистачає теплої південної погоди. Викладачка Валентина Євтушенко говорить, насамперед, коли приїде в Херсон, хоче побачити рідний університет, який змушені були залишити. Університет – це рідний дім. Який він університет? Він рідні стіни – все рідне. Однозначно, Херсон буде інший. Трошки він очиститься, мабуть, від тих людей, які, може, були трошки іншу мали позицію, інші погляди. Тому я думаю, що і вуз, і місто однозначно будуть іншими. Наразі керівництво університету намагається встановити зв'язок із викладачами, що залишились в Херсоні, та дізнатися про долю свого приміщення, каже перша проректорка Марія Артеменко. Ми ось чекаємо, що наші співробітники зможуть вийти на зв'язок, але ви ж розумієте, що це може бути і небезпечно, і самих співробітників туди зараз в приміщенні університету без дозволу військової адміністрації ми туди не будемо пускати, бо це може бути, не будемо наражати людей на небезпеку. З травня у Хмельницькому дистанційно працює більше півсотні викладачів університету. 1 вересня сюди вступило 450 студентів. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Із вадами зору Оксана Паламарчук з дитинства. На Хмельницькому учбово-виробничому підприємстві працює у будні з 8 до 16. Виготовляє на замовлення папки скоросшивачі. Біля дверей Оксану зустрічає супроводжуюча соціальна працівниця благодійного фонду «Карітас Хмельницький» Надія Кавковська, аби провести жінку до магазину. Це ваша черга. Ваша черга, Оксана. Да. Ага, добрий день. А у вас є хліб порізаний? Керуюча магазином Олена Мотревич каже, часто обслуговують людей із вадами зору і слуху. Нам не важко їх обслуговувати, тому що ми знаємо їхні вади, вони до нас кожен день ходять. Ми вже навіть знаємо, коли людина заходить, що вже людина кожен день бере, який батон, який там продукцію любу, ми вже це вивчили. Тому нам не важко обслуговувати таких людей, ми їх розуміємо, допомагаємо. Послугами супроводжуючого соціального працівника можна скористатися 10 разів на місяць, каже Оксана Паламарчук. Я, коли мені потрібно, стараюся цих 10 разів вкластися в місяць, куди мені потрібно. Базари, лікарні, аптеки, продуктовий ринок, толкучка, кругом. Жінка говорить, із супроводжуючими легше відвідувати необхідні заклади. Дає нам дуже добре цей супровід, у нас дві жіночки є, і нам дуже з ними добре. Такого, щоб не порозумітися, в мене не було з людьми. Вони завжди нас розуміють, допомагають, допоможуть вибрати, купити, підказати. Що ми їх запитаємо, вони нам скажуть. Не завжди буває, що
хтось тобі допоможе зі своїх, там, ну так як в мене, то син і чоловік. Надія Кавковська соціальною працівницею працює 4 роки. Найбільше з незрячими відвідує продуктові магазини, лікарні, поліклініки та аптеки. Є такі люди з вадами зору, в яких нікого немає. І дехто потребує 2 рази на тиждень, щоб їх супроводжували. Де в кого були сусіди, сусіди пороз'їжджалися, і цим людям дуже важко. Жінка говорить, з якими проблемами найчастіше зустрічаються незрячі при пересуванні містом. Проблеми з тротуарами. Зараз більш-менш я бачу, вже є ремонти, але тут в Отосі дуже важко ходити. Потім ці приватні підприємства, кожен біля себе зробив цю плітку, ці бордюрчики, трині бордюрчики, двойні, і от ліньовочки не захищені, відкриті. Проблеми з посадкою в транспорт, увага наших людей. Проблема в чергах здати аналізи. Люди не розуміються, що це особливі люди. Наразі, каже соціальна працівниця, допомогу надають 40 людям із вадами зору. В нас люди складають договір на обслуговування. Обслуговуються люди з вадами зору першої групи. І обов'язково мають реєстрацію міста Хмельницького. За словами голови правління обласної організації УТОС Василя Бурбана, в області налічується інвалідів по зору першої групи, які потребують сторонньої допомоги, 510 осіб. У місті Хмельницькому – 131 людина. Валерія Ковальчук, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький. У читальній залі Державного архіву Хмельницької області 3 відвідувачі. Один працює з документами в електронному форматі, інші – з документами-оригіналами. Леонід Западенко розповідає, працює з анотованим показником справ прокурора Кам'янець-Подільського окружного суду, датованим другою половиною 19 століття. Діло 1852 по обвиненню цирюльника міста Проскурова Кольштейна в самовольному занятті врачебною діяльністю. Я надіюся, що знайду матеріали про 2 роки життя міста Проскурова. Відвідувач архіву Вадим Гаркавлюк каже, ще до початку війни почав цікавитись дослідженням свого роду. Архів не працював деякий час, понятно, з військовими подіями. От. І десь тижнів 2-4 назад почали, дозвонився в читальний зал, будь ласка, приходьте. Ну і от так я потихеньку починаю опрацьовувати матеріали вже більш другорядні. Начальниця відділу використання інформації документів Наталя Кузьміна каже, від початку війни читальний зал був закритий для відвідування. Його роботу відновили. Обмежуємо кількість користувачів в зв'язку з нормами санітарними, в зв'язку з тим, що у нас ще є ковід. Приймаємо 5-6 чоловік в день по запису, але користуватися документами як до війни, так і зараз під час війни можна любими, доступ є. Це кабінет, де оцифровують документи на великоформатному сканері книжного типу. Після того, як їх оцифрують, усі документи Національного архівного фонду можна віднайти на офіційному сайті Державного архіву Хмельницької області. Для цього необхідно зайти до рубрики «Архів онлайн», розповідає завідувачка сектору цифрових та інформаційних технологій архіву Лілія Тараненко. У цій рубриці в нас різні представлені фонди оцифрованих документів. До прикладу, перейдемо на фонд 17 – це найбільш запитуваний фонд. По ньому ми можемо дослідити свій родовід. Директорка Державного архіву Хмельницької області Катерина Бурдуваліс каже, перші півроку війни кількість звернень від запитувачів онлайн зросла. Найбільша кількість запитувачів з зарубіжних країн у нас, безперечно, було раніше з Росії і з Білорусі. На сьогоднішній день комунікація з громадянами Російської Федерації і Білорусі призупинена. Величезна кількість запитів у нас з Польщі, Чехії, також пишуть з Ізраїля, Німеччини. У сьогоднішній день до нас звертається величезна кількість внутрішньопереміщених осіб для того, щоб підтвердити національність. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Thank you.
новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.